Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Слухання у справі про вбивство таксиста Євгенії Курдупель перенесли на 22 лютого. Сьогодні суддя Тернопільського районного суду Любомир Базан повідомив про зміни у складі суду та озвучив клопотання матері загиблої. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. У боксі для утримання обвинувачених Петро Лукач та Олександр Дехтяр. Навпроти мати загиблої Євгенії Курдупель. Жінка тримає у руках портрет доньки. Підсудні ховають обличчя від присутніх. Час від часу з ними спілкуються адвокати. Судове засідання розпочинають через півтора години після зазначеного часу. Захисник матері загиблої Інна Радібова на засідання не прибула. Підзахисна Лариса Курдупель пояснила, що її адвокат затримується на слуханні в адміністративному суді. Суддя Любомир Базан повідомив про клопотання, яке надійшло від матері загиблої Євгенії Курдупель. Його озвучила державний обвинувач Марина Чудопалова. Зважаючи на те, що потерпіла виявила бажання, щоб клопотання здали за участі її захисника, я прошу задоволити це клопотання і вкласти судовий розгляд. Пропозицію державного обвинувача підтримали захисники обвинувачених Федір Нужда та Станіслав Борих. Сьогодні вважаю будь-які питання вирішувати без представника потерпілої неможливо, щоб не порушувати її право на захист. Суддівська колегія прийняла рішення про перенесення судового засідання. Його призначили на 22 лютого. На друге засідання я подаю письмові клопотання в зв'язку з неправдивими доказами. Багато є клопотань таких, що вони надають, що лікарі не надавали допомогу, слідчі неправильно зробили, судмедексперт неправильний висновок дав. Так як злочинці хочуть відійти від міри покарання, вони роблять все, що можливе. Їхні адвокати все роблять, що можливе, а я вимагаю для них строгого, суворого наказу. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Зазначу, Євгенію Курдупель вбили 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дехтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. Після завершення розслідування у липні 2016 року справу передали до суду. За словами адвоката, матері загиблої Інни Радібової, обвинуваченим загрожує позбавлення волі до 15 років. Сьогодні розпочинається реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона до 18 березня, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, очікують, що на основну сесію тестування в області цьогоріч зареєструється понад 10 тисяч осіб. 11-класник Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Павло Клизуб створює реєстраційну картку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Я обираю 4 предмети. Я визначився – це українська мова і література, математика, хімія і біологія. Я хочу стати хіміком-технологом в майбутньому. Реєстрування досить просте і зрозуміле для 11 класу. І це може зробити кожен. Ольга Оплета складатиме тестування із 4 предметів. Ці дисципліни необхідні дівчині для вступу в медуніверситет. Я вибрала предмети українська мова, література, математика, хімія, біологія. Готуюсь активно, майже кожен день маю якісь додаткові, адже часу залишилось надзвичайно мало, і щоб поступити і стати тим, ким я захочу, потрібно працювати наполегливо. Для реєстрації на основну сесію ЗНО потрібно реєстраційна картка, копія паспорта, або якщо він відсутній, свідоцтво про народження, а також для тих, хто закінчив школу у попередні роки, копію атестату про повну загальну середню освіту, повідомив Юрій Шайнюк. Цей комплект документів збирається представником від школи, від профтехучилища чи від коледжу, відправляється рекомендованим листом з повідомленням до Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти на лінію обробки. І якщо все є виконано правильно, то на адресу навчального закладу надійдуть кожному індивідуально в конверті сертифікати зовнішнього оцінювання, які потрібно обов'язково відкрити і перевірити. Порівняно з минулим роком проведення реєстрації на ЗНО і перереєстрації скоротили на 10 днів.
Реєстрація відбувається якби в два етапи. Перший у закладі освіти, а другий безпосередньо вже в регіональному центрі оцінювання якості освіти. Особливістю реєстрації є те, що вони будуть одночасно реєструвати предмети як державної підсумкової атестації, так і предмети вступних іспитів, якщо вони хочуть продовжити навчання у вищому навчальному закладі 3-4 рівнів акредитації. В цьому році для дітей з особливими освітніми потребами ще буде особливо для учасників, які будуть використовувати шрифт Брайля, тобто сліпих учасників ЗНО, буде ще додатково один предмет біологія, крім тих трьох, які апробовані вже у минулому році, але це відбуватиметься під час додаткової сесії ЗНО в липні місяці. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, особи, які хочуть взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання, можуть реєструватися з допомогою педагогів у їхніх навчальних закладах. Особи, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмети, які обрали для тестування, зможуть це зробити до 25 березня, каже Юрій Шейнюк. За його словами, основна сесія ЗНО розпочнеться 21 травня тестуванням з математики і завершиться 13 червня тестуванням з хімії. Одинадцятьом водіям у Тернополі сьогодні винесли адміністративні постанови за порушення паркування. Рейд на бульварі Шевченка та на вулиці Живова провели інспектори з паркування. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це вулиця Живова. На водія Віталія Нещоту інспектори з паркування винесли постанову за порушення правил паркування. Водій прокоментував ситуацію так. Там ми товар вигрузку там на 15 хвилин, на 10 максимум. У нас є спеціальний листочок дозвіл. До 15 хвилин можна тут постояти. А так відносяться негативно, понаставляють машин. Я чисто на пару хвилин. Інспектор з паркування проводить фотофіксацію автомобіля. Якщо водія немає на місці, повідомлення про винесення постанови за порушення паркування залишають на автомобілі. Як ви можете побачити, припаркований ряд автомобілів, які припарковані з порушенням, а саме вони припарковані на смузі для руху маршрутно-транспортних засобів. І, відповідно, через такий спосіб паркування утруднюється рух по ринковій території, утворюються корки та, відповідно, водії набагато більше часу тратять, щоб проїхати цією вулицею. Проте в законодавстві передбачено, що якщо власник, тобто порушник, оплачує штраф до 10 банківських днів, тоді він може оплатити лише половину вартості штрафу. Інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції області Василь Іванчук розповідає, які штрафи за неправильне паркування. Все залежить від того, який саме пункт правил дорожнього руху порушив водій. Зокрема, можна кваліфікувати за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає за собою штраф 255 гривень. А також можна кваліфікувати за частиною третьої статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Тоді штраф складає 510 гривень. Все залежить від самого порушення. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс контролю за паркуванням транспортних засобів. На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. На сайті міської ради написано «Порушення правил паркування». Заходячи через цю кнопку, людина попадає на базу постанов, де вона може ввести номер цієї постанови, яку вона отримала, а також номер автомобільного транспортного засобу. І при співпадінні в базі цих номер постанови і номер транспортного засобу, людина отримає детальну інформацію про те, де було вчинено неї дане порушення з питань паркування. Зокрема, там є інформація про місце, де було година, в котрій було зафіксоване це порушення, геолокація, фотографії самого порушення. І людина може цю всю інформацію отримати безпосередньо на сайті. Зроблена така двокрокова система заходу на сайт, яка з однією метою для того, щоб вони не були, ця вся база порушень, доступна в вільному режимі. Тобто людина може побачити номер постанови і номер транспортного засобу і порушення тільки власного автомобіля. Заступник голови автомобільного клубу «Стрітер Тернопіль» Олександр Чурілов каже, члени їхньої громадської організації допомагають поліції виявити порушників паркування. На жаль,
водії, які йдуть на ці порушення правил дорожнього руху. Машину вони просто залишають, приходить наряд поліції, який хоче взяти пояснення водія, а самого водія немає. Покрутяться поліцейські і підуть. В даному випадку прийняття цього закону нехтує дії таких водіїв. Тобто це є фактично світовий досвід інших держав, коли розглядаються і виносять такі рішення про штраф без наявності самих водіїв по факту такого порушення. Тобто я думаю, що це є правильне вірене рішення. Богдан Буденчук, Василь Паншук. Новини. Зазначу, 27 вересня 2018 року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів, каже начальник управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради Ігор Максимів. Відповідно до нововведень у Тернополі створили сектор контролю за паркуванням транспортних засобів, інспекторам з паркування якого надано повноваження приймати рішення про призначення штрафу за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів, здійснювати евакуацію автомобілів водіїв-порушників, а також притягати до адміністративної відповідальності за несплату вартості стоянки на платних паркувальних майданчиках. Архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор підписав указ про приєднання парафії села Мирове Шумського району до Православної церкви України. Заяву прохання про це подали жителі села. Як повідомив один із них, Анатолій Синиця, перейти до Православної церкви України виявили бажання 166 із 216 опитаних парафіян храму. Близько 50 утрималися. Від парафії храму святого архистратига Михаїла до села Мирове приїхали двоє представників. Вони привезли до Тернопільської єпархії заяву прохання про прийом до складу Православної церкви України. Також додаток до документа – список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Член громади Анатолій Синиця розповів, що минулого тижня серед членів релігійної громади провели опитування щодо переходу. 1 лютого відбулися збори. Проти Мирове, села Мирове, які виявили бажання бути в російській православній церкві, ну, ОПЦМП, ніхто не хотів. Указ про те, що ваша громада приймається до складу Православної церкви України, хай Господь нам допоможе. Дякую, хай Бог допомагає. Дякую. Вони отримали указ про те, що вони приймаються в Православну церкву України. Звичайно, що це ще не є повний пакет документів. Всі документи будуть виготовлені в найближчий час, як тільки буде до цього можливість, тому що зараз ми очікуємо з Києва документи про перереєстрацію нашої єпархії. Як тільки ми отримуємо можливість підписувати статут церкви України, відповідно, відразу ж ці громади серед перших вони отримують і свої пакети документів. За словами члена релігійної громади Анатолія Синиці, священик переходити разом із громадою до Православної церкви України не хоче. Він не хоче. Ну, поки що чекаємо, ще нема статуту. Буде статут, будемо тоді майно переписувати. В общем, тоді вже будемо конкретно. А зараз він проти. Ситуацію прокоментував архієпископ Тернопільської Кременецької Православної церкви України Нестор. Священником громада продовжує ніби вести переговори, хоча поки що станом на сьогоднішній день священник не висловив бажання йти в українську церкву. Це вже так, як у нього було дві парафії, обидві парафії перейняли рішення про перехід в українську церкву, то в нього зараз є вибір або залишитися повністю без місця служіння, або все-таки піти за своїми парафіянами на єднання з українською церквою. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Наразі зв'язатися зі священником Московського патріархату, щоб почути його думку, нам не вдалося. Ми будемо йому телефонувати. Зазначу, за словами архієпископа Нестора, після надання Томосу з російської до Православної церкви України на Тернопільщині перейшли 12 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучицького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори й проголосували за перехід. Повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району.
25 січня до Православної церкви України приєдналася релігійна громада села Сураж Шумського району. 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне Збаразького району. 4 лютого до Православної церкви України приєдналися також релігійні громади сіл Стінка Бучицького району та Матвіївці Шумського району. 5 лютого до Православної церкви України перейшла громада села Мирове Шумського району. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19:00. Залишайтеся з нами.